Одеський військово-історичний музей відзначив свою 50-ту річницю. Очень многие сейчас увлекаются военной историей. И особенно летом, когда приезжают к нам гости из Белоруссии, очень много приезжает гостей из со всей нашей Украины, у нас в течение дня нам приходится проводить по 5-6 экскурсий. Під час підготовки експозиції співробітники музею активно співпрацюють з представниками як Збройних сил України, так і інших силових структур. Значну допомогу їм надають також працівники військкоматів та волонтери. Конкретные материалы о боевой подготовке, о воспитательной работе в армии, потому что мы музей все-таки истории войск оперативного командования. Ну и, естественно, апофеозом, как говорится, всей этой истории – это зал, посвященный антитеррористической операции. Колектив музею планує продовжити роботу над наповненням експозиції новими матеріалами. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення.